Ну що ж, давайте поговоримо про те, як протистояти загрозі і зберігати при цьому людське обличчя. Мені здається, спосіб тут тільки один – навчитися нарешті думати критично. Те, що відбулося у Нових Санжарах, для мене це не про інстинкт самозбереження, не про страх смерті, бо вони зрозумілі і засадничі. Для мене це така орвелівська двохвилинка ненависті, коли незадоволення життям, незадоволення собою, незадоволення владою ти проєктуєш не на себе, як на об'єкт, здатний це змінити, а на якогось зовнішнього ворога, на який зовнішній об'єкт, в даному випадку, от на цей автобус. І тобі здається, що в такий спосіб ти якось можеш вплинути на ситуацію? Насправді ні, бо коли ти делегуєш комусь іншому, або ще гірше, колективному розуму своє святе право думати, то ти в такий спосіб делегуєш і право керувати тобою, і маніпулювати тобою у своїх цілях. Що, власне, як мені здається, і відбулося у Нових Санжарах.